Як саме СБУ вдалося сховати FPV-дрони у сонячних будиночках? Зовні вони схожі на звичайні дачні будиночки із сонячними панелями. Всередині акумулятори, дрони та зарядки. Сховані всього в 20 сантиметрах під стелею. Все замасковано так, що всередині їх не помітити. Дах відкривається моторизовано, після чого дрони готові злетіти буквально за секунди. Таке маскування приховує пуски і захищає обладнання від виявлення. А сонячні панелі забезпечують автономну роботу станції. Нагадаємо, що 1 червня 2025 року Служба безпеки України провела операцію «Павутина» з ураження російської стратегічної авіації. Ціллю операції стали 5 аеродромів на території РФ: Оленя в Мурманській, Біла в Іркутській, Дягілєво в Рязанській, Іваново в Іванівській та Українка в Амурській областях. З вами була Червона Кнопка. Підписуйся.